Миколаївський політолог Наталя Ніколаєнко пояснила, чому Миколаївська область у списку областей, де застосують воєнний режим. Ми прифронтова область, обумовлено тим, що південь-схід, північ – це близькі кордони із Росією, у нас тут ось Крим поруч, у нас поруч Херсонська область, тому водні ці всі акваторії, які можуть бути об'єктом нападу із сторони агресора. Тому в цьому нічого немає дивного, що саме наша область була обрана, адже наша область була і в 2014-2015 році об'єктом агресії, ми всі хвилювалися за це. Тому я вважаю, що це доцільно, чому саме Миколаївська область. Чи готовий Миколаївський військовий комісаріат до введення воєнного стану на території Миколаївської області, у телефонній розмові розповів заступник військового комісара з морально-психологічного забезпечення та зв'язків з громадськістю Володимир Мельников. На даний час, тобто сьогодні, 27 листопада 2017 року, військовий комісаріат знаходиться постійної дислокації, тобто в повному бойовому підсиленні, працює в плановому режимі, в ожиданні, тобто з вищестоящого командування директив щодо рішення президента України статусу воєнного положення в Миколаївській області та в дальнейшому щодо рішення цього указу роботи в плановому режимі військового комісаріату. Тобто на даний час військовий комісаріат працює в плановому режимі згідно графіку роботи. На даний час розпорядження слідчих штабів щодо повної мобілізації, часткової мобілізації немає. Нагадаємо, вчора ввечері на позачерговому засіданні Верховної Ради України законопроект про введення військового положення підтримали 276 депутатів. Триватиме воєнний стан 30 діб і діятиме в 10 областях – прикордонних із Росією та Придністров'ям, а також у внутрішніх водах Азово-Керченської акваторії. У виступі перед народними депутатами президент Петро Порошенко сказав, що воєнний стан буде застосовано лише у випадку наземної агресії з боку Росії. Світлана Кльосова, Вікторія Андрушків, Юрій Руденко. Телевізійні новини Миколаївщини. Thank you.